Мисливець ближнього до великого жванчика села Голозубинці Віктор Глухов показує фотографії мертвих птахів. Виявили падаль ворони біля села Вихрівка. На 250 метрів ми нарахували 23 ворони, але ми ще всіх не зібрали. Лиси, качки деякі були там в другому селі на ставу, теж хлопці виявляли. Шкода велика, звісно, тому що, як то кажеться, ми мисливці, не тільки мисливці, здаються гроші, то все розмножується, все тут підтримується, а вони беруть і знищуються все. А в наші ж є діти, мабуть, які це всім дихають, так само воно, мабуть, впливає на це все. Мисливець каже, падіж птахів від диких звірів починається після протруєння полів орендаторами сільгоспугідь. Олександр Онищук, голова президії Ради Дунаєвецької районної організації Українського товариства мисливців і рибалок, каже, про випадки отруєнь повідомляє всі можливі інстанції. Я офіційно написав листа від імені мисливців району в поліцію, прокуратуру і в Державну екологічну інспекцію Хмельницьку. До суду не подавали. Ми чекаємо результатів розслідування, поліція цим питанням займається. Начальник районного управління Держпродспоживслужби Віталій Лисак каже, брали на аналізи зразки мертвих птахів і звірів та виявили в них отрутохімікат від гризунів. За його словами, подібними ядами завжди обробляють поля. А чому цього року стався падіж птахів, від яких звірів, висловлює припущення. Яди застосовуються, тому що якщо не знищувати таких гризунів, вони мають здатність швидко розмножуватися і будуть наносити великі економічні збитки для полів. Але вони мають використовуватися, скажімо так, в певній дозі і з дотримання певних агротехнічних заходів, які виробники мали би знати. У селі Великий Жванчик Дунаєвецького району розташований обласний дитячий пульмонологічний санаторій, де лікуються та оздоровлюються діти з Хмельницької області протягом усього року. У той час, коли оброблялися поля, тут також перебували на оздоровленні діти. Медична сестра санаторію Галина Собків каже, наслідки застосування протрійників відчули й люди. Бували такі випадки, що дітей була тошнота, навіть бувало, що й рвота була. Ну, ми лікували. Горло, першиня в горлі. У нас майже всі діти в цьому місяці жалілися, що от першиня в горлі. Горло не красне, але жаліються, що от першить. У нас дуже багато скарг і по селі, і от наші працівники санаторію жаліються. Особисто я просто задишка. У нас задишка, болить горло, тошнота. Отакі у нас відколи почалися ці проблеми, що от почали поля обробляти. От в нас і такі проблеми почалися всіх. Із представниками компанії-орендаторів Віталій Лисак, каже, не зустрічався, як і Олександр Онищук. Не могли ми з ними зустрітися. З другими вони чекають, в принципі, від нас. На збори представники компанії не прийшли. Староста Оксана Юрейко каже, представників запрошувала і телефонує представнику Михайлу Веремарчуку. Зв'язок обривається. Ми йдемо в старостат, де є офіс компанії, двері зачинені. Їдемо додому до Михайла Веремарчука. Дружина повідомляє, чоловіка викликали в Віньковецький район, де НСЛ-ко також обробляє землі. Уродженець Великого Жванчика, нині хмельничанин Андрій Манькевич, каже, особисто звертався до представників компанії. Бачили, Лисецький став, горів нас тут, бо вони скидали бочки, підпалили, ми визивали пожарні приїжджали, тушили. Це все вони знищують на місці. Любий другий, хто оприскує, ми під'їжджаємо, кажемо, покажіть, чим ви прискаєте. Вони показують нам бочку, вони показують нам документи. Ці нам не показують нічого. Житель села Велика Побійна Віктор Галущак каже, такі ж наслідки обробки отрутохімікатами вже були в 13-му році. Були отруєння людей, дуже алергія у багатьох була, погане самопочуття. Я особисто дуже реагую на алергії, на хімічні препарати. І я тоді звернувся в Генеральну прокуратуру, в Комітет Верховної Ради з питань екології. Ось після цього дійсно з літаків більше не скроплювали поля. Місцеві органи влади практично належним чином не реагували. На зборах люди вирішили створити групу, яка б контролювала, як просувається справа в різних інстанціях. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр.